Чергові псевдомінування в Одесі. Тимчасово припинялася робота Київського та Малиновського районних судів. В останньому, до речі, вже другий день зачитують вирок у справі Краяну, де в ролі обвинуваченого мер Геннадій Труханов та низка чиновників мерії. Крім того, нібито замінували морвокзал, де відбувається цьогорічний Сібриз. На причалах пришвартовано іноземні кораблі, що беруть участь у міжнародних навчаннях. Лист попередження про замінування морвокзалу потрапив до міністра інфраструктури Володимира Омеляна. Про це урядовець повідомив на своїй сторінці у Фейсбук і прикріпив фото листа. У ньому аноніми висувають дві вимоги. По-перше, прибрати кораблі НАТО з акваторії Одеського морського порту, а по-друге, відновити реєстрацію кандидатами у нардепи Андрія Клюєва та Анатолія Шарія. Міністр інфраструктури у своєму дописі вже заявив, що такі дії – це політика Москви, залякування, блокади і терору. У свою чергу у партії Шарія інформацію про причетність політсили до замінування морпорту спростовують та називають провокаційними брудними технологіями. Нагадаємо, псевдомінування в Одесі набули масового характеру ще до президентських виборів. Щотижня жартівники повідомляють про вибухівку на десятках об'єктів інфраструктури, але раніше жодних вимог у анонімів не було.